Вітаю, наші шановні телеглядачі! Привіт! Діанко, давай ми з тобою сьогодні поговоримо на таку страшну та зубату тему, як плазуни. Скажи, будь ласка, ти боїшся змій? О, да, вони мені як отвратительні, омерзительні. А вживу бачила колись змій? О, да, ми були в Грузії, там просто такі гадюки повзали по землі. Тобто вони просто серед неба повзали по землі і люди як ходили там? Ну, це був ботанічний сад. А, тобто це спеціальна установа була, де вони водилися. І як ти взагалі, як ти сприймаєш цих плазунів? Ну, я взагалі їх боюсь, і батьки не пускають до них. А як ти вважаєш, а чи можна змій дресирувати? Ну, мені кажется, що да. Но, как известно всем, что у змей нет ушей. То есть они не могут слышать нас, они могут только по жестам двигаться. Так, і вони, коли бачать якусь певну загрозу, вони також можуть кинутися та, власне, нас і кусити. А ще, до речі, є така цікава професія, як заклинатель змій. Чи чула ти щось про таку професію? Да, я слышала. Это профессия про людей, которые сидят, и у них просто вот как в корзинке сидит змеи. И они по жестам человека смотрят, наблюдают за ним и как бы танцуют. Но это очень опасная профессия, то есть неизвестно, что у змеи в голове, она может в любое время кинуться и отравить. Это, как известно, кобры. Они на небольшом расстоянии от заклинателя, и они могут просто одним плевком убить своего заклинателя. Были такие случаи, что ученые проводили, они наблюдали за этими заклинателями, и из 25 человек выжило всего 6. То есть, 25 людей было, и всего 6 залишилося живыми. Жах. И это, а какие, ну, взагалі, это очень смертоносная профессия. То есть ты можешь загинуть даже... В любой момент. И в Индии существует такая традиция, девушки танцуют напротив королевских кобр, и эти змеи находятся на расстоянии всего 1,5 метра с распушенными капюшонами, и это называется танец «Смертельный поцелуй», и просто кобры эти королевские, они самые большие, самые ядовитые змеи в мире, они могут просто в любую минуту убить танцовщицу. А чи можно как-то застерегтися від такого, від укусу тієї ж самої кобри, чи не можна? Мені здається, що можна, можна просто не ходити по тим містам, де повзуть змії. А ще знаю, дуже багато таких дресирувальників або взагалі заклинателів змій, вони просто виймають зміям зуби, аби вони не пускали отруту людям у шкіру. І тобто потім вже вони не становлять такої загрози і, власне, можна з ними проводити якісь досліди, фокуси, ну і, власне, заклинати цих змій. Ну а зараз давайте дізнаємося трішки про цю професію як заклинатель змій. Однією з найдавніших професій в Індії є заклинателі змій. Хоча мистецтво заклинання змій зародилося в Єгипті, популярність професія здобула у 20 столітті і широко використовувалася для залучення туристів до Індії. Існує кілька теорій дресирувань змій. Одна з них – це дресирування з використанням ударів флейтою, в результаті чого змія боїться флейти і відхиляється від неї, що створює ілюзію танцю в такт звукам флейти. Все мистецтво заклинателів засноване на точному знанні характеру і звичаїв змій. Також і сам заклинатель має бути моторним та уважним. Такі фахівці намагаються привести змію в спокійний сонний стан. Для цього він починає грати на кларнеті або дудці – одноманітну мелодію, весь час не зводячи очей із змії, і дивитися на неї пильним поглядом. Коли змія цілком заспокоїлася або впала навіть в стан сонливості, і її очі дивляться вже нерухомо, якби зачаровані, тоді заклинач обережно наближається до тварини, не перестаючи грати, і проробляє з нею свої фокуси. Індуси, браміни і єгиптяни ведуть гру з найотруйнішими зміями. Аби вберегти своє життя, часто фокусники ретельно виривають плазунам отруйні зуби. Проте слід визнати, що досвідчені заклинателі чудово справляються із такими отруйними зміями, які цілком володіють своєю смертоносною зброєю. –
Дианко, як ти взагалі вважаєш, чи всі змії піддаються дресируванню такому? Ні, мені кажеться, тільки ядовиті, наприклад, питонів, анаконд, невозможно подрезервувати. Наприклад, вони не поместяться в корзинку. Це точно. Я уявляю, яка це має бути корзинка, аби вмістити туди питона. Так, вони такі послушні. Саме популярне – це королівські кобри. Дійсно таки, дуже не всі змії дійсно таки можна дресирувати. Та й власне, наші їх дресирувати краще спостерігати десь у тераріумі, коли вони повзають десь на відстані від тебе, аби не зазнали або ви, або вони якогось удару. За большим стеклянним акваріумом. Так, так, це буде цілком безпечно і таки цікаво. Ну а на сьогодні ми з вами прощаємося. Далі на вас чекає мультфільм, і ми вам говоримо до наступних зустрічей. До свидання, всього хорошого.